Всім привіт! Сьогодні будемо плести силянку. Дизайн цієї силянки я побачила у книжці «Українські народні прикраси з бісеру» Оксани Федорчук. Ця силянка дуже світла, яскрава, мені здається, такий аксесуар чудово підійде на літо. Трохи розкажу про структуру силянки, щоб вам було простіше розібратися зі схемою. Вона складається з трьох частин. Перша частина – верхня основна, де в мене основний орнамент. Ця частина складається з маленьких ромбів. Справа і зліва цих ромбів в мене по три бісеринки. Зверху та знизу по одній. Далі в мене йде перехід до великих ромбів. Цей перехід складається з однієї лінії ромбів, які складаються з чотирьох бісеринок справа та зліва. Ці ромби завжди білого кольору. Далі в мене йде третя частина. Вона складається з ромбів справа та зліва по п'ять бісеринок. Це найбільші ромби в моїй силянці. В цій третій частині, там де великі ромби, в мене є смужка синіх хрестиків, далі смужка червоного зигзагу і потім різнокольорові хрестики. В оригіналі силянка починається і закінчується червоним шестикутником. Мені не хотілося, щоб ці два шестикутники були поряд ззаду, коли зав'язується силянка. Тому я вирішила почати і закінчити двома листочками, що розташовуються справа та зліва від шестикутника. Ви можете почати з будь-якого місця силянку, тому що малюнок завжди повторюється. Можливо, ви захочете зробити більш коротку або більш довгу силянку, тоді кількість повторень у вас буде інша. Внизу в мене маленькі хрестики, але в книжці в оригіналі це були такі як крапельки. Вони складалися з восьми бісеринок. Я на зразку спробувала такий варіант, але варіант з маленькими хрестиками мені сподобався більше. Якщо ви хочете робити таку крапельку, просто замість чотирьох бісеринок, які я буду набирати, ви будете набирати вісім. А так все буде те ж саме. Також я не стала робити широку червону смужку в верхній частині силянки, бо мені не хотілося так багато червоного. Тож я залишила просто одну бісеринку. Всі номери кольорів, кількість бісеру, яка знадобиться, я пропишу в описі до відео, а також залишу в коментарях під відео. Кольори, звичайно, можете підбирати під свій смак, проявляйте фантазію і робіть свою унікальну прикрасу. Отже, беру нитку для бісеру. Я буду плести у дві нитки, бо мені так спокійніше буде. Якщо хочете, можете плести в одну. Дивіться, як вам зручніше. Мені просто здається, що у дві нитки вона більш міцна, і мені буде спокійніше її носити і не переживати, якщо нитка розірветься. Два кінці нитки вставляю у вушко голки. Це голка спеціальна для бісеру. Внизу я залишу десь 20-25 см нитки. Я потім покажу, для чого я це роблю. Для того, щоб мій набір бісеру першого ряду не випав з іншого боку нитки, я зроблю стоперну бісеринку для того, щоб вона тримала весь мій набір. Для цього беру прозору бісеринку, набираю прозору бісеринку і спускаю її до того рівня, де мені потрібно залишити хвостик ниток. І потім ще раз продіваю голку в бісеринку в тому ж напрямку. Таким чином в мене утворюється петля, бісеринка фіксується на нитці, але не дуже міцно. Таким чином вона буде тримати мій набір, а потім я її дуже легко зніму. Починаю набирати свій перший довгий набір. Набираю 7 білих бісеринок. Три блакитні. 5 білих. Три зелені, 13 білих, 2 сині, 6 білих, 4 червоних, 5 синіх,
4 червоних. Останні 4 червоні – це буде мій маленький хрестик внизу. Якщо ви хочете зробити крапельки, набирайте 8 червоних. Тепер буду плести другий ряд, рухаюся знизу вгору. Проходжу голкою в напрямку знизу вверх у першу червону бісеринку. Далі набираю 5 жовтих і проходжу голкою в першу червону. Набираю 3 червоних, 2 білих. Проходжу в третю білу. П'ять синіх. Проходжу в першу білу. П'ять білих. Проходжу в шосту білу. Три білих. Проходжу голкою в четверту білу. Три зелених в другу зелену. Одна зелена, дві білих в третю білу. Дві білих, одна блакитна, друга блакитна. Три блакитні в третю білу. Три біле в першу білу. В мене закінчився другий ряд. Варто відмітити, що перші три ряди, коли ми плетемо силянку, найважчі. Тому, коли ви сплели три ряди, далі діло вже піде швидше. Далі починаємо третій ряд. Кожен ряд зверху ми починаємо однаково. Це одна червона, дві білі. Проходжу голкою у середню білу. Ми завжди проходимо голкою в середню бісеринку ромбів. Виключення тільки ромб з 4 бісеринок, там буде трішки по-іншому. Отже, третій ряд. Одна червона, дві білі у середню білу. Три блакитні у середню блакитну. Три блакитні у білу.
три білі у білу. Три зелені у зелену. Три зелені у білу. Чотири білі. Це в нас піде смужка середніх ромбів у середню білу. Три білі, дві сині у середню синю. Дві сині, три білі у першу червону. Три червоні, дві жовті у середню жовту. Дві жовті, чотири прозорі. Повертаюсь у першу прозору, формую хрестик маленький. П'ять зелених у першу червону. Три червоні. Дві білі у третю білу. Три білі, дві сині у першу білу. П'ять білих у третю білу. Це в нас буде ромб з чотирьох, тому зверху залишається одна біла, а знизу дві. Дві білі, одна зелена у середню зелену. Три зелені у зелену. Одна зелена, дві білі у білу. Дві білі, одна блакитна у середню блакитну. Три блакитні у блакитну. Одна блакитна, дві білі у білі перед червоною. Починаємо п'ятий ряд. Червона, дві білі. Три блакитні у блакитну. Одна блакитна, дві білі у білу. Три білі
у білу. Дві білі, одна зелена у зелену. Три зелені у білу. Чотири білі у середню білу. П'ять синіх у першу білу. П'ять білих у першу червону. Три червоні, дві зелені у середню зелену. Дві зелені, чотири червоні. Повертаємося у першу червону. П'ять помаранчевих у першу червону. Три червоні, дві білі у середню білу. Три білі, дві сині у середню синю. Дві сині, три білі у третю білу. Дві білі, одна зелена у середню зелену. Одна зелена, дві білі у першу білу. Три білі у білу. Три білі у білу. Дві білі, одна блакитна у середню блакитну. Одна блакитна, дві білі у білу. Одна червона, дві білі у білу. Три білі у білу. Три білі у білу. Далі починається червоний шестикутник. Три червоні у білу. Три білі у білу. Три білі у білу. Чотири білі у білу. Три білі, дві сині у білу. П'ять білих у першу червону.
3 червоних, 2 помаранчевих, у середню помаранчеву. Дві помаранчеві, 4 прозорі. Повертаємося у першу прозору. П'ять синіх у першу червону. Три червоні, дві білих у білу. П'ять синіх у першу білу. П'ять білих у третю білу. Три білі у білу. Коли в мене закінчилася нитка, я роблю наступне. Проходжу голкою у одну бісеринку вперед. Роблю вузлик. І потім голкою проходжуся по бісеринкам, які вже є у різних напрямках, щоб заплутати мою нитку. Таким чином вона нікуди не дінеться, моє плетіння не розпуститься і все буде дуже міцно. Зайвий хвостик просто відрізаю. Також той хвостик, який я залишила на початку, я зараз також його сховаю для того, щоб він мені не заважав. Продіваю його в голку, і мені потрібно зробити міцнішим ось цей перший кружечок, тому що за цей кружечок я буду чіпляти нитки, якими буду зав'язувати силянку. Тому я проходжуся декілька разів по цьому кружечку, щоб він став більш міцним. І так само ховаю нитки у своє плетіння. Три білі у білу.
три червоні у середню червону. Три червоні у білу. Три білі у білу. Три білі у білу біля червоної. Червона, дві білі у білу. Три білі у білу. Три червоні у середню червону. Три червоні у середню червону. Три червоні у білу. Три білі у білу. Чотири білі у середню білу. Три білі, дві сині у середню синю. Дві сині, три білі у першу червону. Три червоні, дві сині у середню синю. Дві сині, чотири червоні. Повертаємось у першу червону. Далі в мене повторюються кольори хрестиків внизу. Після синього йде жовтий. П'ять жовтих у першу червону. Три червоні, дві білі у білу. Три білі, дві сині у білу. П'ять білих у третю білу. Три білих у білу. Три червоні у червону. Три червоні у червону. Три червоні у червону. Три червоні у білу. Три білих у білу біля червоної. Одна червона, дві білі.
Три червоні. Три жовті. Три червоні. Три жовті. Три червоні. Чотири білих. П'ять синіх. П'ять білих. Три червоні, дві жовті. Дві жовті, чотири прозорі. П'ять зелених. Три червоні, дві білих. Три білі, дві сині. Дві сині, три білі. Дві білі, одна червона. Дві червоних, одна жовта. Одна жовта, дві червоні. Дві червоні, одна жовта. Одна жовта, дві червоні. Одна червона, дві білі. Одна червона, дві білі. Три червоні. Три червоні. Одна червона, одна блакитна, одна червона. Три червона. Три червоних. Чотири білі. Три білі, дві сині. П'ять білих. Три червоні, дві зелені. Дві зелені, чотири червоні. П'ять помаранчевих. Три червоні, дві білі. П'ять синіх. П'ять білих. Дві білі, одна червона. Три червоні. Одна червона, дві блакитні. Дві блакитні, одна червона. Три червоні. Одна червона, дві білі. Одна червона, дві білі. Три червоні. Три червоні. Три блакитні. Три червоні.
Три червоні. Чотири білі. Три білі, дві сині. Дві сині, три білі. Три червоні, дві помаранчевих. Дві помаранчеві, чотири прозорих. П'ять синіх. Три червоні, дві білі. Три білі, дві сині. П'ять білих. Дві білі, одна червона. Три червоні. Три червоні. Три червоні. Три червоні. Одна червона, дві білі. Одна червона, дві білі. Три червоні. Три жовті. Три червоні. Три жовті. Три червоні. Чотири білі. П'ять синіх. П'ять білих. Три червоних, дві сині. Дві сині, чотири червоних. П'ять жовтих. Три червоні, дві білі. Три білі, два синіх. Дві сині, три білі. Дві білі, одна червона. Дві червоні, одна жовта. Одна жовта, дві червоні.
Дві червоні, одна жовта. Одна жовта, дві червоні. Одна червона, дві білих. Одна червона, дві білих. Дві білих, одна червона. Три червоних. Три червоних. Три червоних. Одна червона, дві білі. Чотири білі. Три білі, дві сині. П'ять білих. Три червоні, дві жовті. Дві жовті, чотири прозорі. П'ять зелених. Три червоні, дві білі. П'ять синіх. П'ять білих. Три білі. Дві білі, одна червона. Три червоні. Три червоні. Одна червона, дві білі. Три білі. Одна червона, дві білі. Три білі. Дві білі, одна червона. Три червоних. Одна червона, дві білих. Три білих. Чотири білих. Три білі, дві сині. Дві сині, три білі. Три червоні, дві зелених. Дві зелених, чотири червоних. П'ять помаранчевих.
3 червоних, 2 білі. Три білі, дві сині. П'ять білих. Три білі. Три білі. Дві білі, одна червона. Одна червона, дві білих. Три білих. Три білих. Одна червона, дві білі. Три зелених. Три білих. Три білих. Три білих. Три блакитні. Чотири білі. П'ять синіх. П'ять білих. Три червоні, дві помаранчеві. Дві помаранчеві, чотири прозорих. П'ять синіх. Три червоні, дві білі. Три білі, дві синіх. Дві синіх, три білих. Дві білі, одна блакитна. Три блакитні. Три білі. Три білі. Три зелені. Одна зелена, дві білих. Одна червона, дві білих. Три зелених. Три зелених. Три білі. Три блакитні. Три блакитні. Чотири білих. Три білих, дві синіх. П'ять білих. Три червоні, дві сині. Дві сині, чотири червоні. П'ять жовтих. Три червоні, дві білі. П'ять синіх. П'ять білих. Дві білі, одна блакитна. Три блакитні. Одна блакитна, дві білі.
Дві білі, одна зелена. Три зелених. Одна зелена, дві білі. Одна червона, дві білі. Дві білі, одна зелена. Три зелених. Три білих. Три блакитних. Одна блакитна, дві білі. Чотири білі. Три білі, дві сині. Дві сині, три білі. Три червоні, дві жовті. Дві жовті, чотири прозорі. П'ять зелених. Три червоні, дві білі. Три білі, дві сині. П'ять білих. Три білі. Дві білі, одна блакитна. Одна блакитна, дві білі. Дві білі, одна зелена. Одна зелена, дві білі. Три білі. Одна червона, дві білі. Три білі. Три білі. Одна червона, одна жовта, одна червона. Три білі. Три білі. Чотири білі. П'ять синіх. П'ять білих. Три червоні, дві зелені. Дві зелені, чотири червоні. П'ять помаранчевих. Три червоних, дві білі. Три білі, дві сині. Дві сині, три білі. Три білі. Три білі. Дві білі, одна червона. Одна червона, дві білі. Три білі. Три білі. Одна червона, дві білі. Три білі. Три блакитних.
3 білих. 3 зелених. 3 білих. 4 білих. 3 білих, 2 синіх. 5 білих. 3 червоних, 2 помаранчеві. 2 помаранчеві, 4 прозорі. 5 синіх. 3 червоні, 2 білі. 5 синіх. 5 білих. 3 білі. 2 білі, 1 зелена. 3 зелені. 1 зелена, 2 білі. 2 білі, 1 блакитна. 3 блакитні. 3 білі. Ось ми закінчили. Це другий ряд, який ми робили з самого початку. Я поставлю тайм-код, щоб почати саме з цього місця. Єдине, що в нас змінюється, це серединка червоного шестикутника. Спочатку вона була блакитна, потім зелена. І ці два кольори чередуються. А так все те ж саме. Синя смужка із синіх хрестиків. Вона також повторюється, вона не збивається. А кольори різнокольорових хрестиків, вони збиваються, тому самі слідкуйте, який хрестик там повинен бути. Коли ви дійшли до цього моменту, ви вже плюс-мінус орієнтуєтеся в схемі і розумієте, де, що, за чим має йти. Якщо ні, просто перемотуйте на початок і починайте спочатку. І робіть так стільки разів, скільки вам потрібна довжина силянки. Основний складний елемент – це верхній орнамент. Нижні смужки, ось сині хрестики, вони постійно повторюються, тому можна подивитися на попереднє плетіння і подивитися, який там синій хрестик має бути – верхній чи нижній, чи перетинка між ними. Червона смужка завжди однакова, а ось ці хрестики різнокольорові, за ними також треба слідкувати. Коли я закінчила плести, у мене справа і зліва однаковий орнамент. Тобто початок і кінець однаковий, для того, щоб все було симетрично. Кінець нитки я так само проходжуся по колу, для того, щоб зафіксувати кружечок, за який я буду чіпляти нитки для зав'язок. І також ховаю нитку, як завжди. Якщо ви дійшли до цього етапу, я вас вітаю. Це дійсно величезна робота, яку ви зробили, сплести силянку довгу, складну. Ви можете собою пишатися. Я сподіваюся, у вас все вийшло, але окремо хочу сказати за помилки. Коли ми плетемо таку велику річ, то дуже важко хоч раз, два, три не збитися з кількості бісеринок. І помилки є у всіх. Навіть подивіться на малюнку з книжки, там також є помилки. І це нічого. Це ручна робота, це людський фактор. Ми всі помиляємося, і це нормально. Навіть у мене також є декілька помилок, але на такі яскраві речі вони майже непомітні. Навіть якщо ви не можете повернутися і переробити, наприклад, вже зафіксували нитку, нічого страшного не буде. Мало хто зможе це помітити, якщо ви їм про це не скажете. Далі нам потрібно зробити зав'язки. Можете почепити звичайну фурнітуру для біжутерії, але мені більш подобаються зав'язки, тому що вони більш пасують до автентичного вигляду силянки. Я покажу два види зав'язок. Обирайте, який вам більше до вподоби.
Для простого варіанту ми просто беремо стрічку, звичайна атласна стрічка, продіваємо кінці стрічок у кільця, які ми фіксували, робили міцнішими, і просто на кінцях стрічки зав'язуємо вузлик. Це все можна надягати силянку, зафіксувати кінці стрічок бантиком чи якимось вузликом. А також можна регулювати на різний розмір шиї. Це такий дуже простий і швидкий спосіб. Але мені більш подобається інший. Я беру товсту нитку, можна взяти нитки для вишивання, але в мене під рукою була ось така біла для відстрочок джинсів. Таку нитку я складаю в 4 рази. Якщо це нитки для вишивання, можливо, вистачить 2. Дивіться, яка товщина виходить з вашими нитками, і вирішуйте вже самостійно. Чотири шари ниток складаю ще вдвічі, і цю петлю вдіваю в мою силянку, в те місце, де повинні бути зав'язки. Кінці ниток вдягаю в петлю і затягую. Далі розділяю нитки на 2 частини, по 4 нитки в кожній. І починаю закручувати кожну частину в одну сторону. Наприклад, зараз я закручую вправо. 2 частинки ниток закручую вправо. Коли вони вже дуже сильно закручені, починаю їх між собою скручувати в іншу сторону. В даному випадку вліво. Отже, самі по собі нитки закручуємо в одну сторону, а перекручуємо між собою в іншу. Це робиться для того, щоб наша зав'язка не розв'язалася. І так робимо до самого кінця. На кінці зав'язую вузлик і зайво зрізаю. Те ж саме роблю з іншої сторони. Ось такі зав'язки в мене вийшли. Ну, мені подобаються такі більше, але ви вирішите самостійно, що вам подобається. Такі зав'язки дуже легко зав'язувати навіть на собі, без допомоги сторонніх. Все, силянка готова, я вас вітаю. У вас з'явилася дійсно унікальна прикраса. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення, коли плели її, бо плетіння бісером – це дійсно така медитативна штука, яка розслабляє і занурює у якісь думки, і навіть не помічаєш, як плине час. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо виникають питання, обов'язково пишіть в коментарях, я всім намагаюсь допомогти. Дякую, що були зі мною, це довге відео. Я бажаю вам гарних прикрас. До зустрічі в наступних відео.